Разом із фахівцями Миколаївського обласного наркологічного диспансеру лікарі без кордонів безкоштовно діагностуватимуть та лікуватимуть гепатит С у 150 людей, які знаходяться на опіоїдній замісній терапії, аби подолати наркологічну залежність. Робота починається вже наступного тижня і планується пролікувати 150 пацієнтів, яких буде розділено на дві частини. Першу частину, що складається із 75 пацієнтів, лікувати почнуть вже наступного тижня. Другу частину, яка складатиметься ще із 75 пацієнтів, їх лікування буде здійснюватися з 2019 року. Типова тривалість лікування складається 12 тижнів. Проте деяким пацієнтам необхідно буде проходити лікування протягом 24 тижнів. Також хочу додати, що перш ніж пацієнти зможуть пройти через аналіз, для визначення, чи вилікувались вони, їм потрібно буде почекати 3 місяці. Діагностичні та лабораторні матеріали, а також медикаменти для лікування пацієнтів були придбані за рахунок організації «Лікарі без кордонів». Перша частина програми почалась 28 листопада минулого року в центрі паліативної допомоги. На сьогоднішній день у нас оптимістичні результати, дуже високий рівень сприйняття, а також всі пацієнти дуже задоволені доглядом, який ми надали. З тих пацієнтів, які були протестовані, 142 із 143 було вилікувано. Ну і взагалі ми ж повинні розуміти, що наркохворі є одною з соціальних причин розповсюдження як ВІЧ, так і гепатиту С. Якщо ми будемо лікувати причину, а саме тих, хто розпространяє гепатит С, то, мабуть, ми зробимо великий шаг тому, щоб вилікувати і наслідки. Да? Взагалі наявність гепатиту С серед населення України. Вікторія Кличко працює лікарем-наркологом в Миколаївському обласному наркологічному диспансері. Вона працюватиме із пацієнтами. Були трьохдневні такі. Були триденні ознайомчі курси. Ми продивилися всю документацію, котра необхідна, який буде практично маршрут пацієнтів. Повністю обговорили, аби це було максимально зручно і пацієнту, і нам, і команді МСФ. Тобто це забір крові, це консультація, це призначення лікування, це отримання аналізів, подальше коригування лікування і так далі. Євгенія Голубова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.